Слава вам, слава Варда, спеціально для YouTube-каналу «Інтерспорт Україна». І на нашому битому шляхові сьогодні вони – кросівки «Salomon Sonic 3 Confidence». Ця взувка розроблена компанією спеціально для тих, хто займається трейл-ранінгом, бігом по природнім місцинам. Модель Sonic 3 Confidence спроектована так, аби підтримувати стопу, забезпечуючи її стійкість. Носок моделі виконаний з міцної тканинної сітки, котра не розтягується і забезпечує додаткову фіксацію ноги. Підошва з товстої гуми, досить жорстка, без зайвих вигинів, для того, аби створювати більш впевнене щеплення з поверхнею і контролювати удар ноги. Міжпідошва моделі – це технологія Salomon OptiWide, функція котрої одночасно зменшити вібрацію ноги при відштовхуванні від поверхні і створити додаткову амортизацію задля комфортного руху. Можливо, спершу модель видаватиметься занадто жорсткою, але тоді, коли ви розпочнете пробіжки по м'якому ґрунтові чи то пак по твердому камінню, то зрозумієте, що саме вона потрібна вам, аби забезпечити додаткову стійкість і кращу амортизацію. Отже, якщо ви захочете побігати лісовими чи то парковими стежками, а надто взяти участь у довгому трейловому забігові, обов'язково обирайте відповідне і якісне взуття. Це запорука убезпечення вас від травм. Підписуйтеся на YouTube-канал «Інтерспорт Україна», ставте нам вподобайки, вдарте в дзвін, він задзвонить саме у потрібну мить, а нам з вами ще довга, не тільки трейлова, дорога! Слава вам! Коробка, мені подарок от нее, коробка.